Інформація про шкоду від полімерних пакетів міститься на сторінках газети «Рідне місто Черкаси». Журналісти нагадують про законопроект Верховної Ради, яким передбачено обмеження використання полімерних пакетів та упаковок подовженого розщеплення. Набути чинності він мав від 1 липня цього року. Проте, як і передбачали фахівці, його втілення відклали до 2016 року. Для статистики, в Україні щороку на одну людину припадає понад 500 викинутих поліетиленових пакетів. Вони розкладаються у природі понад 100 років. У Черкасах почнуть будувати перинатальний центр, пише газета «Молодь Черкащини». Роботи почнуться вже в липні на базі комунального закладу «Черкаська обласна лікарня». Регіональний центр розрахований на проведення понад 2000 пологів щороку. Для будівництва та оснащення центру планують спрямувати понад 77 мільйонів гривень – майже усі кошти з обласного бюджету. Нині в Корсунь-Шевченківському режисер Михайло Іллєнко знімає національний кінофільм «Толока». В основі сюжету – вірш Тараса Шевченка «Утієї Катерини». Фільм об'єднає 400 років української історії. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». У фільмі знімаються відомі видавці «Брати Капранови». На екранах стрічка з'явиться в березні наступного року – до 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. На Черкащині вже оздоровили майже 57 тисяч школярів, повідомляє газета «Акцент». Із кінця травня на території області функціонують 993 табори системи освіти. Більша частина з них – пришкільні. Інші – табори праці та відпочинку, в яких діти перебувають у день, а також 5 цілодобових оздоровчих таборів. Керівництво Департаменту освіти та науки Черкаської облдержадміністрації ставить за мету 100% оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.